У Міністерстві освіти затвердили план цивільного захисту у школах України. Він має підвищити підготовку учнів та студентів у надзвичайних ситуаціях. Педагогів та учнів мають проінформувати про місця укриттів на випадок надзвичайних ситуацій. А дані про розташування захисних споруд усі навчальні заклади мають опублікувати на своїх сайтах. А керівники закладів проведуть тренування з евакуації. В Україні планують запровадити кримінальну відповідальність за нахабуди. Заплановані зміни у межах реформи містобудування, заявив міністр розвитку громад та територій Олексій Чернишов. Про яку саме відповідальність мова, він не уточнив. Однак за набудову ще кількох поверхів балконів, що не задекларували до початку будівництва, вона буде посиленою. Відповідатимуть за це, за словами міністра, генпідрядник, архітектор та інженер. Проєкту. Одеська область посіла 8 місце в екологічному рейтингу областей України. Цей аналіз та довідки допомогли підготувати екологи, що займаються місцевими проблемами. Така статистика показує, що в багатьох областях автомобілі більше забруднюють повітря, ніж підприємства. Зокрема, критерій також демонструє, як пандемія коронавірусу допомогла зовнішньому середовищу, тому що в більшості областей кількість автомобільних викидів зменшилася. У Визирській ОТГ розпочали місяць святкувань Масляної. Православні християни відзначають свято з 26 лютого по 6 березня. Проте у Визирській громаді за ініціативи команди розвитку започаткована своя традиція пекти млинці цілий масленічний місяць. Тому вже 5 лютого мешканці сіл Визирка та Перше Травневе мали змогу поласувати смачними млинцями, зігрітися гарячим чаєм та потанцювати під веселу музику «Просто неба».